Про який бодібілдинг ти говориш? Ти дрищ, спиш в окулярах і шапка що, приклеєна? Ідеал, манія, величія. В нього є підопічний, який п'є по 100 грам креатина кожен день. Вага вирішує все. Вага вирішує, вона нівелює техніку, вага вирішує все. Чим більша вага, по-любому м'язи будуть працювати, не дивлячись, в якій техніці, перепрошую, ви працюєте. Лу стверджував, що свою основну масу він набрав з осені 1971 по весну 1972 з одним великим стрибком в 50 кг. Для тих, хто не займається активно фізичною активністю, причина може бути якраз в тому, що вони не займаються цією активністю. У спортсменів вже проблеми зі спиною виникають тому, що вони починають... Вітаю, друзі та підписники! Ну що ж, чергове відео. Тренуємося, спілкуємося, харчуємося. Сьогодні я вам, як завжди, розповім про антиейджинг, про біохакінг, про харчування, про силові види спорту, про бодібілдинг, фітнес, тренування і ще про всякі цікавинки. Отож, хто ще не знає, мені 53 роки, скоро вже через пару місяців буде 54, 10 років я не використовую абсолютно ніякої гормональної спортивної фармакології, мій зріст 166 см, вага з досить таки низьким відсотком підшкірного жиру коливається між 71 і 74 кг, як який день. Калорійність в межах 2500-3500 кілокалорій, також як який тиждень. Відсоток білка традиційно 30% в будь-якій калорійності моїй. Сіль та підсолені продукти в мене відсутні. В щоденному раціоні завжди присутні крупи, овочі, фрукти, кисломолочна продукція, м'ясо, протеїнові порошки, щоб добити білкову складову, солодощі, масло. А раз в 3 тижні в мене йде завантажувальний читміл на 7500 кілокалорій. Традиційна читміловська їжа всіх атлетів. До речі, також збережено в цьому читмілі 30% білка. Хочу вам сказати, чому важливо зберігати досить великий відсоток білка в своєму харчуванні і особливо також в читміловському харчуванні. Тому що оцей мій відсоток білка, я вважаю, що потрібно споживати орієнтовно 30% білка в своєму харчуванні. Тому оцей відсоток білка не дасть вам суттєво переїсти в читміл cheat day. Тобто білок вам дасть таке сильніше відчуття насичення, і тому вам менше буде хотітися їсти всякого солодкого і всякого такого, що, скажімо так, не дуже вважається корисним. Я вважаю, що люба їжа корисна, якщо вона порахована в межах вашого енергетичного балансу і в межах відсоткового значення білка. Тому я вважаю, що білок завжди треба, щоб був навіть в читміл в районі 30%. Зараз я хочу зробити таку традиційну рубрику про заміну продуктів. Якщо ви контролюєте своє харчування, зважуєте їжу, рахуєте калорії, то для вас, можливо, це буде цікаво. Тому, якщо ви можете собі записати, якщо хочете, ні, то самі потім собі порахуєте. Якщо у вас, наприклад, є в раціоні капуста, стільки-то грам, і ви хочете, наприклад, замінити капусту собі, наприклад, ви купили собі абрикоси, і хочете ці абрикоси замінити замість капусти, то щоб ви знали, 100 грам абрикос – це по калорійності приблизно як 177 грам капусти. Так, про що вам хочу ще цікаве розказати. На одному з подкастів в якогось блогера, є такий відомий Дмитро Яковина, бувший редактор журналу «Железний мір». І отже, що нам сказав Дмитро Яковина, що відбулася чергова спроба реанімувати потрібність БЦАА. Виробники та дослідники в черговий раз замовили якісь дослідження про БЦАА або BCAA, в нас всі називають БЦАА. І що ж вони дослідили? А дослідили, що оці амінокислоти BCAA, BCAA,
дуже добре пити перед та під час тренування. Мовляв, БЦАА конкурує з триптофаном за рецептори, які допомагають засвоїти ці амінокислоти. Але триптофан, амінокислота триптофан відповідає за розслаблення. І тому, якщо ви вживаєте триптофан на тренуванні, мовляв, вас буде тягнути на сон, не буде енергії на тренування, і тому краще пити БЦАА, і тоді триптофан не буде засвоюватись БЦАА, тому що рецептори, вони конкурують за рецептори. І, відповідно, у вас буде більше енергії. Ну, що можна сказати? Ну, чергова спроба реанімувати, як я вже раніше сказав, цю добавку БЦАА, BCAA. Можу прокоментувати це так. Якщо ви їсте достатньо білка, організм сам зрозуміє, які амінокислоти йому в даний момент потрібно синтезувати з цього протеїна, з цього білка, що ви з'їли, і куди їх направити. А за енергетичність тренування буде відповідати, як ви виспалися, який у вас настрій на тренування, яке у вас відновлення, який у вас енергетичний баланс, є дефіцит калорій, нема дефіциту калорій, а якихось нещасних там 10 грам амінокислот БЦАА, BCAA навряд чи вам чимось допоможуть. Тому я дуже-дуже скептично ставлюсь до цих всіх висновків, до цих всіх досліджень і спроб реанімувати амінокислоти БЦАА або BCAA. Ну, щось мій Джеко розговорився, не дає нам спокійно поспілкуватися. Далі, що ще цікавого? Є такий блогер Вадим Каспаров на Ютубі, я його дуже часто дивлюся, інколи досить цікаві речі там можна почути в нього на каналі, і він там спілкувався з таким ендокринологом, як Роман Терушкін. І що ж нам сказав Вадим? Дуже цікаву інформацію. Він сказав, що в нього є підопічний, який п'є, ну, він, наскільки я розумію, він тренер, там і, можливо, і дієтолог, точно не знаю, а в нього є підопічний, який п'є по 100 грам креатина кожний день. Не знаю, для яких цілей він п'є. Вадим Каспаров не сказав нам про це, навіщо він п'є по 100 грам креатина в день, але він сказав, що п'є, і це вже, здається, він говорив, він п'є рік чи навіть більше, 100 грам креатину кожен день. І він здавав аналізи на нирки, час від часу здає, і з нирками в нього все ок. Тому, друзі, як бачите, креатин навіть в таких великих кількостях нічого поганого з вашими нирками не робить. Можливо, посилання до цього відео я надам в описі. Якщо хтось сумнівається, можете зайти по цьому посиланню, і там десь орієнтовно на годині 15 хвилин від початку цього подкасту Вадим Каспаров про це говорить. Так, що ще цікаве, хочу вам розказати. Згідно інформації, ну це вже трошки така цікавинка просто, згідно інформації Daily Mail, компанія SAFE, Strategically Armored Fortified Environments, оголосила про будівництво підземного сховища IRI, яке стане одним із найдорожчих у світі. Об'єкт вартістю $300 мільйонів розміститься у Вірджинії, неподалік від Вашингтона, і буде розрахований на 625 осіб. Джако ніяк не може заспокоїти, щось там каркає, як ворона, мій папуга. Так, про бункер. Клієнти готові заплатити $20 мільйонів, отримають доступ до бункера не тільки в разі глобальної катастрофи, а й зможуть використовувати свої капсули в будь-який час, коли відчують загрозу або потребу в притулку. Притулок створюється для захисту в разі глобальних катастроф, включно з ядерною війною, кліматичними кризами або громадянськими зворушеннями. Крім захисних функцій, це стане прикладом ультракомфортної інфраструктури. Клієнтам будуть доступні басейни, спа, боулінг. Саме важливе під час ядерного апокаліпсису, погоджуєтесь. Скеледром, ресторани високої кухні та навіть інтерактивні стіни і стелі, що дають змогу моделювати краєвиди за вікном. Особливу увагу приділено медичній інфраструктурі з цілодобовим доступом до екстреного лікування і просунутими програмами оздоровлення для продовження молодості та довголіття. Засновник Ал Корбі підкреслює, що проект розрахований на найзаможніших людей, які готові платити за безпеку і комфорт.
У бункері передбачено кілька рівнів членства, а доступ до VIP-зон буде надаватися тільки за спеціальними запрошеннями. Попит на подібні проекти стійно зростає і вже отримано більше тисячі заявок від клієнтів з усього світу. У майбутньому компанія планує розвивати мережу подібних об'єктів по всій території США. Об'єкт буде завершено 2026 року, і заможні клієнти зможуть протестувати притулок перед покупкою. Як ви купили би собі таку капсулку в такому бункері? Думаю, що наші олігархи точно прикуплять собі якийсь там притулочок на всякий випадок від різних непередбачуваних ситуацій. Так, друзі, що ще цікаве? Про Китай. Бум ринку домашніх тварин в Китаї. Для китайців домашні вихованці важливіші за дітей. Ринок домашніх тварин в Китаї нестримно зростає, незважаючи на економічний спад і кризу в нерухомості. Кількість собак і кішок в країні вже перевищила число немовлят і маленьких дітей. Згідно зі звітом Goldman Sachs, в 2023 році в Китаї налічувалось більше 120 мільйонів домашніх собак і кішок. Їх чисельність продовжує зростати. В той же час рівень народжуваності в країні залишається одним з найнижчих у світі – менше одної дитини на жінку. Тоді як для підтримки стабільного населення Китаю потрібен показник 2,1. Китайська любов до домашніх улюбленців стала новим економічним феноменом. Індустрія товарів і послуг для тварин перетворилася на один з небагатьох стійко зростаючих секторів економіки. В країні працює, тобто в Китаї, працює 27 тисяч ветеринарних клінік. І за даними аналітики, оборот ринку в найближчий час зросте до 811,5 мільярдів юанів або 111,5 мільярдів доларів. Друзі, а у вас є домашні тварини чи немає? У нас є. У нас з дружиною є і папуга, і 2 коти, і 2 собаки. Тому шуміти і заважати мені знімати для вас розмовне відео є кому. Так, друзі. Ну що, трошки переходимо до силових видів спорту. Є такий спортсмен Андрій Смаєв, і він робив такий челендж на виставці Сарачев Про. Він піднімав штангу прямим хватом, використовуючи дуже-дуже сильний читінг. Фактично це були такі ривки закидування донизу грудних м'язів, він не міг закинути таку вагу наверх, але пів амплітуди він проходив. Ну, це можна навіть сказати, що це протяжка. І це в нього була вага 150, штанга вагою 150 кг, крива штанга вагою 150 кг, на 15 разів він зробив. В лямках, до речі. І є такий ще відомий блогер Олексій Шредер, самий натуральний натурал на теренах, на пострадянських теренах, і він розкритикував, а можливо навіть і у світі самий натуральний натурал, і він це все розкритикував, навіть зняв відео по цій темі, сказав, що Смаєв сам придумав вправу і сам її робить, ніякий це не золотий стандарт Шредера, і спробував на відео сам зробити цю вправу. Правда, мені здається, він робив з меншою вагою, якщо я не помиляюсь. Так, мені здається, з меншою. Можливо, я помиляюсь, не можу точно сказати. Але, одним словом, він робив цю вправу з такою великою вагою, також з таким величезним читінгом донизу грудних. І що він сказав потім, після того, як зробив цю вправу, що передня частина передпліччя працювала чудово. Отож, якби там не було, яка би там техніка не була, який би там читінг не був, для передпліч, підйоми штанги прямим хватом, навіть такі, якщо вага вирішує все. Вага вирішує, вона нівелює техніку, вага вирішує все. Чим більша вага, по-любому м'язи будуть працювати, не дивлячись, в якій вазі, в якій техніці, перепрошую, ви працюєте. Але, звичайно ж, тут є ризик травми, і тому, якщо ви не хочете травмуватися, не працюйте, друзі, з екстремальними вагами, працюйте в більш правильнішій техніці. Але якщо ви хочете себе випробувати, поставити якийсь силовий рекорд, чимось шокувати м'язи, можете спробувати. Але це все на ваш розсуд, друзі. Взагалі я не розумію, чому Шредер так хейтить Андрія Смаєва. Ну, такий собі сильний, добрий, некорислий, так би мовити, мужик
із деревні, займається собі, кайфує від процесу, так хімічить, але він про це говорить відкрито, нікого не закликає робити так само, займається собі, любить тренуватися. Ну, є собі такий Смаєв, та й добре, навіщо його хейтити? Особливо в мене особисто, наприклад, Андрій Смаєв визиває симпатію. І мені дуже подобається, що в нього гарний апетит. Я дуже люблю людей, які гарний апетит, тому що люди з таким дуже-дуже файним апетитом по натурі всі дуже добрі. Тому Смаєв, мені подобається Андрій Смаєв. Так. Далі. Про Арнольда Шварценеггера. Арнольд Шварценеггер спростував чутки про від'їзд із США. Семиразовий містер Олімпія, автор і колишній губернатор штату Каліфорнія, Арнольд Шварценеггер спростував чутки про свій від'їзд із США у зв'язку з приходом до влади Дональда Трампа. Після його перемоги на виборах багато американців, включно зі знаменитостями, заявили про бажання покинути країну на знак протесту проти його політики. Серед таких знаменитостей і акторка Америка Феррера, співачка Шер, зірка «Гри престолів» Софі Тернер, актори Том Хенкс та Річард Гір і багато інших. Що сказав Шварценеггер, як він це прокоментував, такі чутки? Не вірте фальшивим новинам. Я народився в Австрії, але був зроблений в Америці, і я ніколи не поїду звідси, написав Шварценеггер. Ну і раз ми вже говоримо про Арнольда, поговоримо ще трошки про нього. Хочу вам сказати, що Арнольд Шварценеггер є такий мудрим чоловіком, і хитрим, можна навіть так сказати. І він ще такий був, навіть коли був набагато молодший, коли починав свою кар'єру в бодібілдингу. Чому я роблю такий висновок? Тому, до прикладу, хоча б з такого, найчастіше в бодібілдингу прийнято зневажливо відгукуватись про суперників. Мовляв, того немає, цього немає, і взагалі генетика в нього така собі, і м'язи погано розвинуті, і пропорції погані, і жиру забагато. Але ж подумайте, шановні хейтери, якщо ви обігруєте такого ніякого, так би мовити, атлета, то принижуєте своє досягнення. Чи велика заслуга обіграти ніякого спортсмена-атлета, правда? А якщо ти програєш, то це ж взагалі ганьба. Програв ніякому атлету. І я вважаю, що так робити не потрібно. Арнольд Шварценеггер чинив зовсім навпаки. Зазвичай він захоплювався своїми суперниками і завжди їх вихвалював, принаймні публічно десь в інтерв'ю чи перед іншими суперниками, тим самим підвищуючи значущість своїх перемог. Виняток став лише такий спортсмен, як Менцер у 1980 році. А так, всіх своїх суперників, в яких він вигравав, яким він програвав, Арнольд Шварценеггер, як правило, вигравав, Арнольд Шварценеггер завжди вихваляв. Так, і, до речі, ще трошки про Шварценеггера, продовжуємо. Щоб ви знали, Арнольд Шварценеггер був причетний до того, що утворилась така федерація, як ВАБА. Також до цього, не хотячи, приклали свою руку, тобто були причетні і брати Вейдери. Отже, як утворилася федерація ВАБА? Був такий атлет Серж Нюбре, темношкірий атлет, виступав на містер Олімпія. Здається, його ще називали Чорна Пантера, якщо я не помиляюся. І оцей Серж Нюбре прибув на Олімпію 1975 року до Південно-Африканської Республіки у чудовій формі. Якраз тоді знімали оцей фільм «Качай залізо». Джо Вейдер подивився на нього і ахнув. Серж заважив 99 кілограм і виглядав краще за Арнольда. Треба було щось робити, і тоді брати Вейдери вирішили дискваліфікувати Сержа Нюбре за те, що він колись знявся у порнофільмі. І навіть те, що Серж був організатором містер Олімпія 1971 року в Парижі та віце-президентом ІФББ по Європі, йому це не допомогло. Дізнавшись, що виступати не буде, Нюбре кинув тренування та перестав стежити за харчуванням. Як наслідок, вага впала до 91 кілограма, і коли його знову побачив Вейдер через деякий час, він зрозумів, що такий Нюбре Арнольду не суперник, і Сержу дозволили виступити. Нюбре посів на Олімпії друге місце у важкій вазі та
Та одразу після цього турніру організував Федерацію ВАБА. Як вам? Знали ви таке про це, друзі, чи ні? Я про це не знав, мені було дуже цікаво таке почути. Так, про що ще хочу вам розказати? Про Тома Плаца. Є такий відомий, дуже, він зараз ще живий, Том Плац. Відомий атлет, в нього вважається одні з найкращих ніг в історії бодібілдинга, хоча я вважаю, що, напевно, зараз вже атлети перевершили ноги Тома Плаца, але, по крайній мірі, в часи Золотої ери Том Плац мав найрозвинутіші ноги зі всіх атлетів. І після 1979 року Том Плац почав намагатися стримувати зростання ніг і почав їх тренувати всього 2 рази на місяць. Але стегна продовжували ставати все більше і рельєфніше. Після тривалого турне з гостьовим позуванням, коли він не тренував ноги стали ще якимись більшими, взагалі якимись космічними і рельєфнішими. І це якась фантастика, друзі, адже на початку тренувань ноги Плаца відставали від верху, і на першому тренуванні він ледве присів 10 разів зі штангою в 40 кг. Ну, що можна сказати, друзі? Перший раз 10 разів зі штангою 40 кг – це не так уже й мало, хочу вам сказати. Багато хто не може присісти з такою вагою на першому тренуванні. І генетика тут надзвичайно важлива. Генетика все вирішує, друзі. Том Плац мав надзвичайну генетику на ноги, і тому в нього, бачите, він трошки додав собі навантаження, почав їх тренувати, і ноги в нього просто стали космічно фантастичними. І навіть коли він їх перестав тренувати, нічого з його ногами не сталося. Отже, друзі, погодьтеся, генетика вирішує все. І вирішує все. Звичайно, не одна генетика, потрібно ще тренуватися, харчуватися, але при всіх інших однакових умовах генетика, кріплення м'язів, довжина брюшка м'язів вирішує все, друзі. Генетика надзвичайно важлива. Так, ще така інформація про Лу Ферріньо. На початку 70-х років є також такий відомий атлет Лу Ферріньо. Здається, він знімався в серіалі «Прохалка», якщо я не помиляюсь, на початку 70-х років. І у своїй книзі «Неймовірний Лу Ферріньо» Лу стверджував, що свою основну масу він набрав з осені 1971 по весну 1972 з одним великим стрибком в 50 кг. Багато хто говорив тоді, що неможливо набрати 50 кг м'язів так швидко. Хоча ніхто ж не стверджує, в тому числі і Лу, що це були чисті м'язи. Звичайно, що Лу вживав фармакологію. І після того, як він висушився і скинув вагу, на сцені він заважив 116 кг. Отож, це було, так би мовити, досить незвично в ті часи, на початку 70-х років. Такий масонабір не був тоді прийнятий. Атлети раніше завжди залишались відносно такими піджарами, в середньому на 5-7 кг вищої конкурсної ваги. А за 3 місяці до змагань починали вживати активно фармакологію, що дозволяло їм набирати м'язи та ставати сухішими. І це тривало близько 2 місяців. А останній місяць взагалі був присвячений дуже такій суперсушці. І сушилися на жорсткій безвуглеводці. І цього було цілком достатньо, щоб набрати дуже гарну форму до конкурсу «Містер Олімпія». А в 1992 році Лу Ферріньо вирішив з'явитися на Олімпії після 17-річної перерви і виглядав помітно краще, ніж у молодості. Так, він посів лише 12 місце, але все одно це був визначний результат з урахуванням обставин. Все, друзі, порозказував вам про всякі цікавинки, а зараз буду відповідати на запитання своїх підписників. Так, такий мій шановний підписник Олексій Борисович Штернберг запитав мене: хотілося б почути причини виникнення проблем зі спиною. Друзі, про причини виникнення та вирішення проблем зі спиною в мене є цілий список відтворення, де я про це все розказую, так би мовити, від А до Я. Чому це виникає,
що до цього призводить, що робити, коли це виникло, як цього уникати. Тому посилання я залишу в описі до відео, список відтворення, там дуже-дуже багато різних відео. Перейдіть собі, якщо вам треба більш детальніше, перейдіть собі, перегляньте, я думаю, вам буде дуже-дуже цікаво. Величезний список відтворення саме по причинах виникнення проблем зі спиною, що робити, як їх вирішувати і як їх уникати. А коротко скажу так, причини виникнення можуть бути різні. Для тих, хто не займається активно фізичною активністю, причина може бути якраз в тому, що вони не займаються цією активністю. Іде застій, не відбувається руху міжхребцевих дисків, м'язи не в тонусі, не відбувається живлення цих суглобів спинних міжхребцевих дисків, адже міжхребцеві диски – це також суглоби, які живляться шляхом дифузії водою. І тому вони погано живляться, погано відновлюються і виникають різноманітні проблеми. Крім того, причина є в тому, що люди п'ють мало рідини, тому що міжхребцеві диски, як і всі суглоби, живляться синовіальною рідиною, а синовіальна рідина – це вода плюс білок. І ще складовою причиною є мала кількість білка в раціоні. Як я вже і говорив, я вважаю, потрібно вживати 30% білка в своїй калорійності. І тоді, при умові, що ви рухаєтесь, при умові, що ви п'єте воду, споживаєте білок, є в своєму енергетичному балансі, у вас не буде, не повинні би виникати проблеми зі спиною. У спортсменів вже проблеми зі спиною виникають тому, що вони починають працювати з екстремальними вагами, погано розминаються, не роблять розтяжки для спини потім, щоб зняти спазми м'язів. Виходять на якісь екстремальні ваги, травмуються і, відповідно, також виникають проблеми зі спиною. Вихід тільки один – зменшувати навантаження, пити багато води, споживати достатньо білка, поменше працювати з екстремальними вагами, і тоді проблем зі спиною у вас виникати не буде. Більш детальніше, ще раз наголошую, я про це все говорю в своєму списку відтворення, який присвячений повністю проблемами зі суглобами і, зокрема, зі спиною. Посилання в описі, переходьте, переглядайте. До речі, якщо вам буде це цікаво та корисно, не забувайте лайкати, підписуватися та писати якісь коментарі. Це буде мене мотивувати далі знімати якісь відео та буде допомагати просовувати мій канал, щоб більше людей знали цю інформацію. Так, друзі, що ще хочу сказати, в мене з'явився черговий хейтер. Нік Паляниця 1122. Що він мені написав? Що ти, цитую дослівно, що ти несеш якусь дичину, прекраті, не кради в людей час. Бачите, пан Паляниця 1122 дуже-дуже грамотна людина, дуже-дуже грамотно він пише. Шановний пане Паляниця, який час я у вас краду? Я що вас примушую дивитись своє відео? Не подобається? Не заходьте, не дивіться, відписуйтесь, можете навіть мене заблокувати. Нічого страшного я в цьому не бачу. Нічого страшного в моєму житті від того, що ви мене заблокуєте, не стане. Це ви не будете взагалі мене бачити на Ютубі, не будете бачити моїх відео пропозицій. І думаю, настрій у вас покращиться і у вас буде більше часу. Я вас не заставляю дивитися. Не подобається, не дивіться, якісь інші відео. Дивіться собі TikTok, до речі, там, я думаю, вам сподобається. Так, ще пан Паляниця написав мені, про який бодібілдинг ти говориш? Ти дрищ, спиш в окулярах і шапка що, приклеєна? Ідеал, манія, величія. Шановний пане Паляниця, про бодібілдинг я говорю, тому що я хочу про нього говорити і дозволу у вас питати про це не буду. До речі, я виступав на змаганнях і в 2006 році зайняв на Кубку НАБА 2006 року в Україні друге місце в своїй категорії. Так, що ж до того, що в мене окуляри, перепрошую, маю поганий зір, що я зроблю в окулярах, заледве бачу 5 рядків, навіть і 5 рядків, здається, не бачу, але змушений ходити в окулярах, як є, так є, що я зроблю. Не подобається вам, що я в окулярах, не дивіться.
До речі, шапка в мене не приклеєна, на всякий випадок. Просто мені подобається бути в шапці. Так, такий мій імідж. Ну, а що ж до того, що ідеал манія величія? Все дуже просто. Я працюю вже дуже-дуже давно, з 2011 року, в фітнес-клубі «Ідеал Спорт». Так називається фітнес-клуб «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. І коли я відкривав свій YouTube-канал багато-багато років тому, я себе так назвав: Влад з «Ідеал Спорт». Ну, або, якщо простіше, без просто Влад Ідеал Спорт. Тому я не вважаю себе якимось ідеалом, просто так співпало. Влад Ідеал Спорт. І ніякої манії величі в цьому немає. Так, пан Паляниця 1122. Бажаю вам успіхів. Я навіть зайшов спеціально на ваш канал. Там у вас є пару відео, де ви робите якісь вправи. Я навіть лайканув і написав якісь смайлики в якості комента. Успіхів вам, пан Паляниця. Якщо не подобається, не заходьте на мій канал. Але якщо все ж таки заходите, обов'язково можете ставити дизлайк і обов'язково пишіть якісь хейтерські коментарі, щоб ви знали, пане Поляниця 1122, любі коментарі, навіть хейтерські, дуже-дуже гарно просовують мій контент в Ютубі. Тому обов'язково пишіть любий хейт, який ви тільки хочете. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Був радий з вами спілкуватися, мене це мотивує. Вибачайте, я зараз дуже маю мало часу. Я, можна сказати, працюю на державу зараз, на нашу українську державу, і тому в мене дуже-дуже мало часу. Практично зранку до вечора я зайнятий, ввечері їду в зал, швиденько тренуюся, бігом додому, лягаю спати, щоб ввечері вранці встати і бути наповненим сил та енергії, і працювати. Тому, друзі, вибачайте, наразі так. Десь орієнтовно недільки через 4 зніму чергове розмовне відео, і планую я його зняти на тему про креатин. А саме я хочу спробувати визначити калорійність креатину, чи є в нього взагалі калорійність, і якщо є, то яка. Тому, якщо вас це цікавить, обов'язково ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео. І, звичайно ж, пишіть якийсь коментар. Ну, а на сьогодні все. Будемо завершувати. Вже більше, ніж півгодини. І до зустрічі в нових відео, друзі. І пам'ятайте, мені вже скоро 54 роки і ніякого старіння. Ви зможете так само. Моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а також на перших секундах до цього відео. До зустрічі, друзі!